Непотребу повінця. Засипає сміттям мешканці вулиці Сихівської. Там вічна біда із сміттєвими контейнерами, пояснюють люди. Непотріб вивозять рідко, тому все висипається через краї. Наші журналісти вже кілька місяців слідкують за сміттєвою ситуацією у місті. Побачене ввело нас у шок. Де тільки не зустрінеш міський непотріб – біля стадіону, у міських парках, закинутих будівлях. Тепер сміттєва блокада тероризує і мешканців вулиці Сихівської. Тут контейнери, повінця набиті мотлухом. Тому усе висипається прямо на дорогу. Про сміттєву стихію повідомили користувачі у Фейсбуці. Там виклали пост проханням прибрати нарешті сміття та почистити їхню вулицю. Контейнери стоять прямісінько біля ринку. Людям, які полюбляють купувати домашній набіл, доводиться миритись ароматами, що линуть з-під базару. Побудуйте нарешті сміттєпереробний завод. Японія 80% переробляє, 20% на спалювання, їх нічого не пропадає. Що так тяжко? Садовий Андрій, відкат. Та не тільки продавцям чути запахи відходів. Не можуть спати з відкритими вікнами мешканці, що живуть поблизу. Люди розповідають, таку сміттєву картину бачать часто. Чужого вивозять. От з тих домів приносять, нам мусор кидають. Прибиральниці вони миють, прибирають хлоркою. Та ось деяким працівникам ринку контейнери не заважають. Ринок має бути ринок чистий, тому що люди ходять, продукти купляють. Має бути чисто, а то контейнер тут не повинно бути. Навіть я вам покажу, тут от дитячі площадки, повно мусору. І своєчасно ніхто не вивозить. Лише після звернення на гарячу лінію сміття із Сихівської комунальники таки кудись потягли. Львів'яни ж звідси кажуть, не знають, скільки ще сіл та районів повинно постраждати, аби в мерії Львова нарешті побороли сміттєве прокляття міста та збудували уже легендарний сміттєпереробний завод. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, Час новин, 5-й канал, Львів.